Вітаю! У практиці дуже часто зустрічаються такі запити від клієнтів, як «мене раптово почали дратувати люди», «мене раптово почали дратувати якісь ситуації, і раніше такого зі мною не відбувалося». І сьогоднішня тема буде присвячена пасивній агресії, тому що те, що я сказала, це називається пасивна агресія, або яка на адресу вас відбувається, або ви так себе поводите, але не помічаєте. Пасивна агресія – це непряме виявлення злості, обурення, роздратування. І за нею завжди стоїть якесь приховане бажання, яке ми не маємо дозволу реалізувати. І це стає причиною того, що дуже часто виникають непорозуміння між людьми. Зазвичай людина, яка застосовує пасивну агресію або спілкується у формі пасивної агресії, з якихось причин приховує своє справжнє роздратування, свою справжню злість. Насправді це відбувається тоді, коли ми не отримуємо того, чого хочемо, або виникає якийсь внутрішній конфлікт, який ми не можемо назовні сказати прямо, тому що існують або заборона на виявлення почуттів, або страх, що розкритикують. І взагалі в нашій культурі, в принципі, не поширена активна така агресія, а навпаки культивується пасивна агресія саме через те, що, уявіть собі, якби ми всі дозволяли собі відкрито проявляти агресію, так, ми би просто один одного повбивали, і людство би зазнавало постійних війн. Тому пасивна агресія, вона навіть інколи як рятівний круг виступає. Вона може виявлятися тоді, коли ми чогось бажаємо, але ми не можемо про це сказати відкрито. І дуже часто на підсвідомому рівні це супроводжується соромом або страхом критики, або неможливістю сказати, тому що є такий вислів у нас в Україні, а що ж люди скажуть? Ось, наприклад, керівник вимагає від підлеглого виконання якихось завдань, можливо, він його занадто навантажив. Цей підлеглий погоджується, він не може заперечити одразу, тому що це керівник, або так не прийнято було взагалі. І цей підлеглий, він починає робити цю роботу, по-перше, або з дуже поганою якістю, або постійно відкладає, або шукає якісь причини, які би, скажімо так, усунули його від виконання тієї роботи. Тобто таким чином і проявляється пасивна агресія, коли ми не можемо відкрито заявити про своє небажання, коли ми не можемо відкрито заперечити або озвучити своє бажання таким чином, щоб не думати про те, як це буде сприйматись іншими. Зазвичай людина виявляє свою злість не прямо, саме через страх відкритого конфлікту. Формується, звичайно, будь-який захисний механізм, а пасивна агресія, вона також відноситься до категорії захисних механізмів, але, на жаль, деструктивних. Як і всі захисні механізми, це не виключення, він формується у глибокому дитинстві. Ну, на прикладі це може виглядати так, що коли дитина щось хоче, батьки її не можуть, ну, батьки не можуть це дозволити собі, наприклад, так, а дитина каже, продовжує наполягати на своїх бажаннях. І тоді різні варіанти вирішення відбуваються, але зазвичай вони не дуже приємні для самої дитини. І тоді дитяча психіка підсвідомо починає шукати способи, як безпечно пережити ось цю відмову, цей момент. І тоді створюється такий механізм, як пасивна агресія. Тобто дитина десь погодиться з цим, так, але вона потім зробить якусь шкоду або виявить свою пасивну агресію відмовою там вечеряти чи не надягне якусь шапку взимку. Позбутися від такого паттерну поведінки, від такої моделі поведінки, можливо тільки тоді, коли ми починаємо усвідомлювати свої бажання і намагаємося їх озвучувати. Тобто розмовляти – це наше все. Іноді психіці простіше відреагувати таким чином, тому що це здається безпечніше. Хоча насправді в довготривалій перспективі пасивна агресія
агресія, вона має тенденцію завжди накопичуватись, і вона обов'язково проривається. І, як правило, це відбувається в самий непідходящий момент. В особистих відносинах пасивна агресія може тільки шкодити, і зазвичай вона шкодить. Тому що, коли, спілкуючись один з одним, партнери не можуть висловити свої прямі бажання, вони можуть це казати таким чином: ну, добре, роби, як знаєш, або як тобі подобається, так? Це створює ось таке непорозуміння, що людина ніби чує, що роби, як хочеш, як знаєш, да? А відчувається на невербальному підсвідомому рівні, тобто невербальному – це те, що ми передаємо інтонацією, позами, жестами, мімікою. І це відчувається конфліктним між тим, що ми говоримо словами. І тоді людина не розуміє, чи це дійсно можна робити, що хочеш, чи це така форма маніпуляції. І у парі, якщо дуже часто відбувається таке спілкування у формі пасивної агресії, по факту партнери починають віддалятися один від одного. І це заважає налагодити потім контакт. Тобто, якщо це дуже тривало, люди по факту стають один одному чужими. Але для того, щоб це змінити, важливо якби починати з себе, тому що ми не можемо змінити іншу людину, ми не можемо їй сказати: а ну давай кажи правду, що ти маєш на увазі. Ми можемо в першу чергу що зробити самі. Самі ми можемо задати собі таке запитання: а що мене саме хвилює у цій ситуації? Яким чином я можу з'ясувати те, що мені потрібно знати? Тобто я висловлювання в голос, вони в першу чергу дуже допомагають. Коли ми повідомляємо, що мені не подобається, що ти таким тоном зі мною говориш. Так? Людина може вже по звичці це говорити і не мати якби такого конкретно поганого нічого. Але ось ця звичка, вона триває роками і вона не помічається. І коли ви повертаєте свого партнера в ситуацію тут і тепер, він може замислитися, дійсно, чого я так розмовляю? Можливо, дійсно, я маю щось по-іншому запитати. І тоді відбувається ось цей перший діалог, коли ви можете поділитися своїми почуттями, сказати, що вам подобається, що вам не подобається, не хвилюючись за те, що партнер від вас піде або розкритикує. Це, як правило, підсвідомі такі страхи, чому ми не можемо говорити про своє бажання. Ну, тому що колись в дитинстві це було не зовсім безпечно. Ми потрапляли в ситуації, де нас карали, чи ігнорували, чи якісь інші механізми відтворювали, що нам не хотілося б надалі перебувати в таких ситуаціях. Тож, я повідомлення, важливо говорити від себе. Тобто, я хочу з'ясувати, що відбувається, або мені не подобається. Так? Не ти зробив не так, а я не хочу відчувати це або чути в свою адресу. Відчуваєте різницю? Хоча, по факту, сказано одне і те саме. Людей, які спілкуються в пасивно-агресивній манері у нашому звичайному житті, можна впізнати по таких фразах, які кожен з нас, напевно, чув. І, можливо, ви не придавали цьому значення, але відчуття після того було якесь, да, ніби нічого поганого не говориться, так? Але у вас щось, якісь неприємні відчуття всередині виникають. То що ж це за фрази? Ну, хіт і топ. Десятки, можна сказати, це фраза «я не злюся». Як ви думаєте, чому людина говорить про те, що вона не злиться? Ну, насправді, тому що, як я і раніше казала, це страх заявити про свої дійсні почуття, заявити про те, що щось тобі не подобається, що хотілося б по-інакшому. І ось ця фраза «я не злюся», вона говорить про те, що я все ж таки злюся. Але ти маєш здогадатися, чому саме, але ти маєш виправити цю ситуацію самотужки. Пасивна агресія також є однією з форм маніпулювання. Тому, що ми очікуємо від іншої людини, що вона буде робити те, як ми хочемо, але ми не говоримо про це прямо.
І коли людина говорить, я не злюсь, я не гніваюсь, тобі здалося, це якраз і про те, що зверни на мене підвищену увагу. Ще такою найпоширенішою фразою, але яка зустрічається в робочій атмосфері, в робочих колективах, є така, що я не знав, що ви це мали на увазі. Як це виглядає в реальному житті? Що керівник там щось підлеглому задає якесь завдання, або його посилає в якесь відрядження, або на якусь зустріч, і людина не хоче, або їй некомфортно, або вона не може цього робити з якихось власних причин, ну, не подобається. Але вона не може про це висловити прямо, чи не дозволяє субординація, чи ще якісь нюанси саме тієї роботи. І людина починає пасивно агресувати. Яким це чином виглядає? Вона може спізнюватися, вона може робити щось не те з цим завданням. Тобто вона може відкладати терміни їх виконання, знаходячи для цього все більше і більше якихось причин, чому вона не може це зробити. Тобто затягування якихось справ – це також є вияв пасивної агресії. І часто люди, які нам не подобаються, або ми до них якось відносимось не так, але ми не можемо прямо це висловити і не можемо уникнути спілкування з ними, ми можемо застосовувати цю пасивну агресію у формі, наприклад, приховування інформації. Так? Ви якусь частину інформації не договорили, а щось відбулося, якась ситуація, а потім там, ви кажете, ой, а я думав, ти знаєш. Так? І людина може почувати себе і винною, і плюс вона опинилася в тій ситуації, завдяки пасивному агресору, який по факту помістив її туди. Зазвичай таку фразу використовують люди, які не байдужі до якихось інтриг. Як правило, вони можуть часто жити чужим життям, тобто в кожному, напевне, офісі, в кожному колективі є така особистість, яка ніби, як то кажуть, заварює якусь кашу. І зазвичай за якимись конфліктними ситуаціями, які потім вибухають, невидимим дирижером є саме та людина. І найулюбленіше те, з чим дуже часто приходять клієнти, коли переповідають якісь діалоги з подругами, з родичами. Це вияв пасивної агресії у формі подвійного компліменту. Це коли вас нібито похвалили, але настільки обезцінили одночасно, що вам хочеться щось зробити тій людині або якось нагрубити у відповідь. Але, знову, бачите, неможливо, тому що ніхто вас по факту і не образив, так? Ніхто з вами не грубіянив, з вами погано не поводився. Такий собі псевдокомплімент, коли вам кажуть, що, Боже, вам так класно вдався цей проект, навіть не дивлячись на ваш рівень освіти. Ніби і похвалили, ніби і знецінили одночасно. І самі можете пригадати, що від таких компліментів стає трошечки неприємно. Сарказм – це ще один варіант виявити свою агресію приховану стосовно якоїсь людини. Як правило, це висловлюється у формі якихось жартів. Тобто така людина може собі дозволити сказати якусь гидоту, ну, щось неприємне, а потім одразу сказати, та чого ти ображаєшся, я ж пожартував, це жарт такий. Тож як поводитися з пасивно-агресивними людьми? Якщо ви вже опинилися в такій ситуації і ви точно відчуваєте, що цей тиск на вас почався, знезброїти таку людину можна простою фразою. Що відбувається? Поясни, будь ласка. І тут у кривдника, ну, умовно кривдника, є завжди два варіанти. Або він все ж таки починає переходити з цієї фази пасивної агресії у активну. Він розповідає, що справді відбувається. Або, що частіше трапляється, це найвірогідніше, тому що чому пасивно людина агресує? Тому що для неї є великий страх висловити свою агресію напряму. Тоді вона починає казати, ні, нічого, все нормально, або тобі здалося.
І ця відповідь якраз вас трошечки убезпечує від того, що ця людина, яка до вас виявляє пасивну агресію, вона знижує той тиск і може перейти вже на іншу тему. Тобто, по факту, ви її знезброїли. Зазвичай пасивна агресія – це підсвідомі процеси. І дуже рідко людина сама може відчути, що ось я якось пасивно агресую на соціум або на людей. Зазвичай це приходить у формі зворотнього зв'язку. І якщо вже ви отримали такий зворотній зв'язок, що ви таким чином спілкуєтесь з оточуючими, з близькими вас людьми, що можна у цьому моменті зробити? Перше, що можна зробити, це усвідомити те, що така поведінка, вона завжди шкодить. Навіть якщо наслідків немає саме зараз, все одно вона приймає форму накопичення, це як стакан з водою, так? Ми можемо наливати водичку до якоїсь межі, а потім вона починає переливатися. Тобто, але спочатку ми не розуміємо, що це може створити нам якісь небезпечні ситуації. І тоді вже реакції будуть несподівані і не в той час, коли ми плануємо, ну і так далі. Тобто перше, що ви маєте усвідомити, що це є небезпечна риса поведінки. Інше, вам потрібно самому собі задати запитання, що я хочу, чому я не можу висловити своє бажання, з чим це пов'язано. Можливо, я боюсь висловити своє бажання, щоб мене не розкритикували. Можливо, я боюся осудження оточуючих, можливо, я боюся відмови, або що партнер мене не зрозуміє, або я боюся того, що я когось можу образити. Але запам'ятайте, що ми своїми власними бажаннями про себе ми нікого не можемо образити, тому що це особисто наша річ. І своїм світобаченням, своєю думкою і відстоюванням свого кордону ми ніколи нікого не можемо образити. Хай це буде для вас таким лайфхаком, таким хорошим ключиком. І коли ви вже зрозуміли, чому ви не можете висловити свої бажання, пробуйте це потрошечки робити. Тому що коли ми усвідомлюємо, що нам потрібно, наша психіка виключає ось ці опосередковані проявлення реалізації наших бажань. Тим більше це вносить ясність у відносини між людьми. І як я вже завжди не втомлююсь повторювати, потрібно говорити один з одним, задавати питання, не боятися почути відповідь. Тому що саме тоді ми знаходимо найкращий контакт і наші відносини укріплюються.